Доступність в дії. Ще один навчальний заклад відчинив свої двері для студентів з інвалідністю. На одній з лекцій побувала наша знімальна група. Одна з аудиторій стала класом для індивідуального навчання. Тут займається Ванес Калашан. Хлопцю 19 років. Має діагноз дитячий церебральний параліч. Але це не позбавило його бажання отримати вищу освіту. Обрав комп'ютерні науки. Вони його цікавили ще з дитинства. Преподаватель Владимир Бажмін посоветовал. У него друг был, как тоже инвалид. И он посоветовал купить компьютер, чтобы он начал учиться. И потом как-то он захотел именно программирование. Як розповідає мати, можливостей самостійно все організувати не було. Возить – это проблема, а на дом учитель – это проблема тоже. И поэтому в прошлом году к нам приходили волонтеры, там был Илья Шпулянский, да, фамилия, да. И он обещал, что поможет. В прошлом году мы ждали, не получилось. И в этом году он звонил, сказал, что уже договорились. Керівництво навчального закладу пішло на зустріч, виділило викладача для індивідуальних занять. Головне було вирішити організаційні питання. Благодаря волонтерам, які провели огромну роботу іменно організаційну, які змогли сложити всі составляючі цього пазла, які змогли придумати, як цього чоловіка привозити к нам на заняття, тому що займатися потрібно все-таки у нас. Благодаря їм все це і произошло. Ну а ми, звісно, коли ми побачили таку роботу і такий ентузіазм, ми пішли на зустрічу, і він вчиться у нас. Поряд зі студентом лише мати. Вона конспектує в зошит лекцію. Це лише друге заняття. І для студента, і для викладача – це певний досвід. В даний момент, я, наприклад, лично не сталкивався з такою ситуацією, і для нас кожне заняття – це підбор нової схеми, як краще подати інформацію. Тричі на тиждень відбуватимуться заняття. За місяць буде зрозуміло, яка методика викладання є кращою. А може буде розроблена зовсім нова, з урахуванням особливостей студентів з ДЦП. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.